Акцію протесту місцеві розпочали з 8 години ранку. Кажуть, їх терпець увірвався, тому вирішили діяти радикально. Роками дорогу тут не ремонтують, тоді як в селі аж два кар'єри, звідки постачають камінь та щебінь на будівництво інших автошляхів області. Впевнені, перекриття дороги – єдина можливість привернути увагу до їх проблеми. Це в нас тут два кар'єри. Їздять дуже багато далековантажних автомобілів. Розрушають вулицю, пил, шум. Поки водії вантажівок чекають у затінку, доки розблокують автошлях, селяни в очікуванні представників влади, адже про акцію повідомили попередньо електронною поштою і облавтодори, навіть губернатора. Та приїхали лише голова райради та Виноградівської адміністрації. Про вимоги тутешніх повідомлені, адже ті не вперше звертаються до влади. Це промислова вулиця. У нього їздять, і вони мають її в першу чергу утримувати. Тут вони годи-годішні, працюють, ті автодоровські, один, другий. Вони не можуть утримувати ці вулиці хоча б у належному стані, бо люди не дихали силікозом, щоб ми нормально їздили з машинами, не по таким ямам. Попередили, що машина, 60 тонної машини, ні одної немає машини тепер. А ви рано в 4 часи, як ви тільки жили, та ви вже в 4 часи не спали. Спати не можеш за 50 тонної машини величезні, шум такий, що буде. Одна машина йшла попереду, хата тріснула по обочині. А ми перекриємо, і за 6 кар'єр не піде туди. Ми перекриємо. Якщо а вони тепер вже обнагріли, що з кучами наверху ходять. Перегруження. Ну а як? А ще тенди не закривають, лівуються тенди. Селяни кажуть, автівки їздять перевантажені, тому дорога і руйнується, окрім того, щоразу здіймають страшну пилюку. До 1 вересня діти йдуть у школу, вони мають ходити по таким ямам. Це ж аварійна ситуація. Автобус, мені всі батьки возять дітей до школи на машині, на садик і всюди везуть. Дві ФАП, лікарня, дві школи, дитячий садочок, усе все знаходить на одній вулиці. Третя школа у Королеві, четвертий садочок у Королеві. Всі все знаходять на одну нещасну вулиці, яку постійно трапуйте тобі, залайте ті ямки. Цю дорогу відремонтувати навесні селянам начебто пообіцяли, а днями і роботи розпочали. Та раптом дорожників перекинули на інший об'єкт. Як зазначив голова РДА, ремонтом усіх автошляхів займається служба автомобільних доріг області. Виноградівський район отримав незначну суму, однак цей автошлях увійшов до переліку доріг, які потребують ремонту. В березні місяці мені відповіли служба автомобільних доріг. На 2017 рік на поточний та дрібний експлуатаційний ремонт автодоріг місцевого значення «Укравтодором» за рахунок державного бюджету службі автомобільних доріг призначено 27,4 мільйона на цілу область. З них для вашого району 1 345 тисяч на весь район на поточний ремонт і на експлуатаційне утримання. Ви розумієте? Так. Враховуючи, що таке фінансове забезпечення є вкрай мізерним і покриває лише 5% від потреби. Район також вирішив допомогти службі автомобільних доріг утримувати дорогу. Свою частку у відновлення автошляху внесла районна рада. Мова йде про 100 тисяч гривень. У них немає обігових коштів, зато ми з районного бюджету пішли на зустріч, як по Королеву, по Текову та ще по кількох населених пунктах, направили їм кошти на ямковий ремонт. Тобто для того, аби вони поповнили свої обігові кошти. І ми десь так домовлялися, що ну давайте ми вам даємо 100 тисяч, а ви хоч на тих 200 тисяч зробите. Тут у нас було домовлено, що, скажімо так, на 100 тисяч гривень замовником ямкового ремонту буде селищна рада, на інші 100, 200 чи 300 тисяч має бути служба автомобільних доріг. Але вони не виконують свої зобов'язання чи свої обіцянки станом на сьогодні. Ми були у травні місяці у обласної державної адміністрації, де ми зустрілися були з паном Поповичем і з паном Немешем, який нас запевняв, що на протязі неділі двох розпочнуться роботи по поточному ремонту, хлопці, все буде нормально. Люди хотіли перекривати дорогу у Королеві, не тільки в Ряці, а у Королеві, вплоть до Ряці, тому що ви бачите зараз, яка тут є ситуація. До сьогоднішнього дня, якщо не ті 100 тисяч, що район виділив на поточний ремонт на вулицю Центральну, яка далі продовжається, йде до варіації, вона продовжується до цього часу, до кар'єра, вони не зробили, на 100 тисяч зробили, ми їм проплатили кошти, вони пообіцяли далі, що вони мають обігові кошти і зроблять ремонт до переїзду. Для того, щоб принаймні залатати дірки, потрібно наразі лише кілька машин асфальту. Врешті-решт, на ранок вівторка сюди пообіцяли направити дорожників і завести техніку. На завтра на рано обіцяють три машини. Три машини асфальту.
Повіривши обіцянкам, селяни розблокували дорогу, однак невирішеними залишили ще кілька питань. Адже серед інших вимог протестувальників – обмеження швидкості вантажівок до 30 км на годину та недопущення їх їзди у нічний час. Якщо їх не почують, кажуть, наступна акція буде вже не короткострокова. Ми перекриємо інакше. Перекриємо і красиво, не буде місяць ходити. Тут поставимо палатки. Будемо тут жити всі, як кажуть, то наша болячка. Чому я маю дихати і курлею, наші діти мають дихати їхнім порохом?